відіскоп. Філадельфія, яка не показує хорошої гри, не показує результатів, а виховує поки що найкращого бомбардира Національної хокейної ліги, чеха Якуба Воратчика. Зовні подивитися на гру Якуба Воратчика нічого особливого. Дивишся фінальні протоколи матчів, все стає на свої місця. Якуб Воратчик – людина номер один серед бомбардирів, найкращий асистент ліги, людина, яка закинула вже понад 20 шайб, і він зараз впевнено очолює цю снайперську гонку. Якщо згадати про лідерів традиційних більше – Овечкіна, Малкіна, Кросбі – на превеликий жаль, вони в п'ятірці не представлені. Лише Євгеній Малкін посідає з п'яту сходинку серед найкращих бомбардирів. І це, до речі, достатньо прикрий показник. Всі ми любимо, коли легенди, а це насправді це живі легенди Національної хокейної ліги, Малкін, Кросбі та Овечкін, хотілося б, щоб вони показували легендарні показники. Ну, скажімо, Овечкін славиться закинутими шайбами, хотілося, аби у нього було, ну, нехай не 50 шайб, як у попередньому сезоні, але хоча б шайб 40 закинутих, якби у Олександра було, я гадаю, вболівальники всіх команд були б задоволені. Ну, якщо б, звісно, що ці шайби не вирішили щось в останньому матчі. Хоча нинішнього сезону Вашингтон якраз показує достатньо гідну гру, і в першу чергу це пов'язують з здатністю Олександра Овечкіна перелаштовуватися і грати в обороні. Минулого сезону він в обороні не грав, показав жалюгідний просто показник корисності на льодовому майданчику, найкращий снайпер ліги, найгірший за корисністю. Ну, це, власне, нонсенс, але такий нонсенс саме трапився минулого сезону. Нинішнього сезону він менше закидає, але більше приділяє уваги діям у обороні. Не такий провальний Олександр на своїй позиції, як це було до цього. Відіскоп. Спортивне відео.